На сесії сьогодні офіційно визнали ще 12 добровольців-захисників України. Як відомо, остаточне рішення про формат підтримки приймуть після встановлення повної кількості цих вояків. Після вручення нагород від Міністерства оборони всім помічникам українського війська слово дали прокурору Дніпропетровщини і керівнику головного управління Нацполіції. Оприлюднена інформація про стан боротьби з різними видами злочинності є дещо обнадійливою. Завдяки взаємодії правоохоронців між собою вдалося розкрити майже кожен другий злочин, скоєний в області. Процент розкриття складає 42,5%, тоді як по державі – 39,6%. А для того, щоб громадяни почували себе безпечніше, в поліції заявили про необхідність збільшення кількості камер вуличного спостереження. Ця технічна опція працює тільки в плюс, стверджують у Національній поліції. Ну, на сьогоднішній день ми вже розуміємо, що кількість грабежів зменшилось, кількість угонів зменшилось, більше йде розкриваємо. Необхідно нашим жителям для нормального функціонування на сьогоднішній день має бути мінімум 1700 камер на території Дніпропетровської області. На порядку денному сьогодні 38 питань. Детально їх вже опрацювали в комісіях, тому голова без вагань ставить на голосування. Сьогодні депутати внесли зміни в бюджет на 2018 рік. Завдяки перевиконанню ухвалили додаткове фінансування на важливі проекти соціально-культурної сфери, медицину, освіту. Збільшено фінансування на ремонт будівництва доріг, на капітальні видатки, на бюджет розвитку. В тому числі ми сьогодні затвердили ту державну субвенцію, яка була збільшена в першу чергу на сільську медицину. Це 140 мільйонів гривень. На ці гроші збудують амбулаторії у селах. А ще з липня фінансується послуга, яку надаватимуть сімейні лікарі. Для чого із квітня почнуть реєстрацію кожного жителя області і процедуру підписання договору на обслуговування із сімейним лікарем. А ще чи не головна новина – це передача лікарень в управління містам Дніпро, Кривий Ріг, Павлоград і Новомосковськ. В нас є розуміння, як будуть ці заклади фінансуватись в подальшому, ті, які ми передали, ті, які залишаються в зоні відповідальності і управління обласної ради. Це для нас дуже важливо, що у нас є розуміння з керівництвом міст. Для освітян теж є гарна новина. 14 мільйонів виділено на придбання шкільних автобусів. Майже 68 мільйонів дають на оновлення матеріально-технічної бази. Академія музики імені Глінки і музей Яворницького отримали понад 1,5 мільйона гривень відповідно на капітальні ремонти. Деякі депутати на сесії намагались перевести роботу обласної ради в політичну площину, проте на результативність голосування це ніяк не вплинуло. Намагання певних людей висказати свою особисту точку зору в різному. Тому ви бачите по голосуванню, що в нас найменша чисельність голосів, яка була віддана за, це 95. Тому у нас сьогодні є розуміння по всіх фракціях. Серед іншого, депутати облради підтримали звернення до Верховної Ради про оголошення 2018 роком Олеся Гончара. Вирішили посилити відповідальність за полювання на територіях природно-заповідного фонду і за рахунок обласного бюджету підтримувати родини загиблих поліцейських. Євген Коптєв, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.